Майже 3 дні буковинські волонтери перебували на кордоні між Україною та Польщею, аби перевезти реанімаційні автомобілі для військових, які перебувають у зоні проведення АТО. Сьогодні учасники пригоди розповіли буковинцям про те, що влада ігнорує прохання про допомогу волонтерів, які щохвилини ризикують своїм життям, допомагаючи українським бійцям. За словами волонтера Олега Ревиги, медичні автівки були куплені у Німеччині на прохання Коломийсько-Чернівецької греко-католицької єпархії, які без проблем пропустили німці, поляки, однак на Львів Польські митниці наполягли на обов'язковому розмитненні автомобілів. Тільки заїхали на наш кордон, одразу почалися проблеми. Нас не пустили, тому що в той момент якісь відбулися зміни. Зміни в керівництві іменно в Львівській митниці. І хтось дав вказівку не пускати автомобілі, не дивлячись навіть на те, що це реанімобілі, то, що вони рятують життя. Після того, як буковинських волонтерів із реанімаційними автомобілями не хотіли пускати на територію України, вони телефонували до народних обранців, заступників міністрів, а також очільника Чернівецької обласної ради Олександра Фіщука. Проте на допомогу волонтерам прийшли ті, від яких цього навіть не очікували. Дзвонили до всіх, просили допомоги. Безпосередньо дзвонили і до Бурбака дзвонили, спілкувався з ним і з Фіщуком, нашим губернатором області, спілкувався, але конкретно якоїсь допомоги від них не було. Були підключені франківський губернатор, там дії були з їхньої сторони, тобто вони рухалися. А Фіщук відповів, що це, якщо це йде на Коломию, то нехай, можливо, франківський губернатор допомагає в цьому питанні. Тим часом голова Чернівецької ОДА прокоментував це так. Я там нікого не знаю. Якщо на нашій митниці, я можу на даний момент перезвонити або начальнику митниці, або начальнику служби безпеки, щоб розібралися і допомогли цей вантаж провести через митницю. З тієї сторони, тим більше, якщо ви везете для, я не кажу, все рівно ви везли, як волонтери, везли для армії, але на замовлення церкви з Коломиї, з Івано-Франківська. Я голову не знаю. Скажу, що Закарпатського знаю, бо один раз ми з ними зустрічалися на раді, а Закарпатським, бо нас по одному і тому самому питанню сварили. Якщо треба, кажу, я можу тоді переговорити, бо думав, через начальника служби безпеки. Але якщо ви там, то переговоріть краще, знайдіть, нехай знайдуть, чи Франківського, вони ж там ближче. Чи щоб вийшли на митницю, бо там же ж Львівська, Франківська, вони скоріше призначені. Машину відпустили лише тоді, коли з Чернівців на Львівську митницю приїхали інші буковинські волонтери та перекрили рух транспорту з обох сторін. Як розповідають благодійники, до перекриття дороги приєдналися навіть місцеві, які були настроєні рішуче. Люди почали до нас масово приєднуватися. Мало того, що масово приєднуватися, вони почалися вже заворушки щодо того, що вони хотіли іти от всіма разом іти на митницю, іти до митників і вимагати або пояснення, або якихось рішучих дій. Люди там вже були настроєні дійсно радикально. Нині реанімаційні автомобілі оформили як гуманітарну допомогу, але досі потрапити на схід вони не можуть, оскільки розмитнення вартуватиме від 10 до 15 тисяч євро. Тим часом народний депутат України Іван Рибак повідомив, що сьогодні, 9 квітня, відбулось читання законопроекту про внесення змін до закону України про гуманітарну допомогу. Цим законом передбачається спрощення процедури ввезення швидких та реанімобілів. Тож після його прийняття в другому читанні зникнуть перепони, з якими зіткнулися буковинські волонтери минулого тижня. Юлія Нікуляк, Василь Ставчанський, Чернівці ТВ.